11 А-клас Кіровоградського ліцею мистецтв вперше за час війни зібралися в школі. Я в них запитала, що будемо робити. Вони сказали, ми будемо танцювати. Ми хореографічна школа та всі займаємося хореографією. Ми хотіли б зробити таку невеличку підбірку наших старих танців. Попри війну, вони мріють про випускний, тому почали готувати святковий концерт. Зараз головне вижити. Якось провести більше час так, від душі, а не там наряжатись, фарбуватись. Про сукні й пишні бали цьогорічні випускники вже не мріють. Пояснюють, до цього їх підготували події минулих років. Як завершували свій 4-й клас, почалась війна 14-го року. В 9-му плани пишно відзначити перекреслила епідемія коронавірусу. І знову війна. Якщо рахувати всі мої випуски, і 4-й, 9-й, 11-й, ні один не прийшов нормально. Найважче було, напевно, через невизначеність, тому що просто всі не знали, що буде зі знову, чи будемо ми взагалі вступати цього року. І коли з'явились перші роз'яснення від Міністерства освіти, почали готуватись до нового формату випускного іспиту онлайн. Ми розробили з вчителями на квітень, травень і червень місяць, навіть коли вони підуть на канікули, розробили такий план підготовки до мультипредметного тесту. А далі вже справа, як кажуть, техніки. Тобто 50% вчитель, 50% дитина. З понад сотні випускників ліцею за кордон з початком війни виїхали 30 учнів. Але більшість вже повертаються, адже всі планують вступати в українські виші. Єлизавета мріє про юридичну освіту в Харкові. Харків стоїть. А як це я поїду за кордон, як тут таке відбувається? Артем хоче бути журналістом. Я думаю, що я тут буду потрібніше. І навіть якщо випускний бал влаштувати не вдасться, прощальний вальс, привітання вчителям та побажання один одному запишуть на відео для спогадів. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN.